Привіт! Сьогодні незвичайний випуск, перший у 2021 році. І саме сьогодні ми поговоримо про догляд за взуттям. Як ним правильно користуватися, які засоби підібрати для тієї чи іншої проблеми. Та найголовніше, ми відповімо на усі питання зі сторіс в Instagram. Поїхали! У світі представлено більше 100 виробників по догляду за взуттям та як обрати саме ту, яка вам необхідна. Нам було дуже важливо підібрати та підшукати того самого виробника, який виготовляв би косметику найвищого рівня, яка б підходила усім нашим моделям. Після багатьох тестів особистого використання наша команда однозначно обрала фірму Colonial, яку ви можете бачити на полицях наших магазинів. Вони представлені у преміум-люкс-сегменті та у люксовому сегменті. Різниця у кількості натуральних компонентів у складі засобу. Взуття із натуральної шкіри потребує особливих догляду для того, щоб ви мали змогу насолоджуватися вашою парою, як при першому знайомстві в магазині. А натуральні матеріали, як шкіра наших рук чи нашого обличчя, за відсутності належного огляду, втрачає свій блиск та починає лускатись. Єдина різниця у тому, що нашу шкіру ми можемо підтримувати із середини правильним харчуванням, водою, а у випадку зі взуттям лише зовнішній догляд, який включає в себе три етапи – очищення, відновлення та захист. А зараз переходимо до найцікавішого і відповідаємо на запитання, які ви надсилали нам у Direct. Перше – це загини і заломи на шкіряному взутті. Що ж з цим робити? Залишайте коментар під цим відео, яким засобом за взуттям ви користуєтеся або який догляд вам сподобався найбільше. І ми рандомно серед вас оберемо, кому ж відправити 500 гривень бонусів на бонусну картку. А як ними скористатися, вже вирішувати саме вам. Заломи на шкіряному взутті. Ми рекомендуємо використовувати віск для гладкої шкіри, який продовжує термін служби улюбленої пари, запобігає від тріщин, робить шкіру міцною та м'якою, володіє сильним водовідштовхувальним ефектом. Захист лакованої шкіри. За лакованим взуттям важливо доглядати з першого дня експлуатації, щоб уникнути дрібних подряпин. Ми рекомендуємо використовувати пінку, яка захищає від заломів і появин тріщин, а також додає блиску вашій парі взуття. Засоби для фарбування. Фарби Colonial відновлюють колір, захищають від води, бруду і солі. Віск і миндальне масло, які входять до складу крему, роблять шкіру м'якою, еластичною і надають природний блиск. Використовуйте тільки на попередню очищену висушену шкіру.